Державними нагородами посмертно відзначені двоє криворізьких захисників. 4 та 6 липня президент підписав укази про відзначення державними нагородами героїчних українських воїнів, які боронять Україну від загарбника. Криворіжець Андрій Логвінов посмертно нагороджений орденом за мужність 3 ступеня. Ще один наш полеглий земляк Валерій Лебедко відзначений медаллю «Захиснику вітчизни». Загиблі герої удостоєні високих державних нагород за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України за вірність військовій присязі.